Вівторок, 14 листопада. Ви дивитеся Суспільне новини Черкаси. Вітаю. У студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. У Черкасах приймають на баланс модульні укриття. Думаю, ми скористалися б. На Черкащині більше діабетиків. Вживав багато солодкого. Чому рівень Дніпра вперше за 26 років впав до найнижчого? На цю пору року це найнижчий рівень, який спостерігався. Захищатимуть від вибухової хвилі уламків та працюватимуть 24/7. У Черкасах приймають на баланс модульні укриття. Про це Суспільному розповів директор Департаменту цивільного захисту Сергій Озеран. Нині готові до експлуатації 5 таких споруд. Коли запрацює решта – у сюжеті далі. Включаємо станції, включаємо світло, включаємо автомобіль. Такий вигляд мають 70 тонн безпеки, говорить представник заводу-виробника Олег Шарко. Сьогодні він здає в експлуатацію 5 модульних укриттів. Дана модульна споруда складається з 7 модулів, 4 стіни. Між модулями розрахована на 20 осіб, тримає ударну хвилю понад 10 тонн на метр квадратний. Приймати роботу приїздять працівники профільного департаменту обласної військової адміністрації, яка курує організаційні процеси. Ці укриття розраховані на нетривале перебування. Згодом тут з'явиться безперебійне електропостачання, каже Олег Шарко. Місце розташування кожного планувала спеціальна комісія, пояснює директор департаменту цивільного захисту Сергій Озеран. Загалом у Черкасах становлять 18 споруд. Обійшлися вони бюджету міста в 15 мільйонів гривень. Ми вже 5 таких модулів прийняли, провели оплату відповідно договору і зараз готуємо документи щодо передачі на місто. Якість споруд, які сьогодні приймають, задовольняє, говорить пан Сергій. Нині працівники завершують облаштування наступної партії. Внутрішнє, наружне облагороджування. Зараз готуємо під баранець штукатурку. Внутрі буде теж штукатурка текстурна. Зведені вони зі спеціального ущільнюючого бетону, говорить Олег Шарко. Мають високі показники на міцність. Перед тим, як ми розпочали виробництво даних споруд, ми подавали свою ідею, розрахунки в Інститут цивільного захисту для того, щоб нам перевірили і надали висновки. І ми отримали висновок, що да, наша споруда витримує заявлені навантаження. Зі слів Сергія Озерана, оскільки перші такі укриття містяни забруднили, тож ці працюватимуть за інакшою схемою. Можливо, буде визначена або відповідальна особа, або будуть встановлені електрозамки, які будуть автоматично відкривати цю споруду. Місцева жителька пані Олена каже, головне, щоб вони були відкриті під час тривоги. Я думаю, ми скористалися б цим укриттям. До 15 листопада всі 18 споруд має прийняти на баланс профільний департамент обласної військової адміністрації, каже пан Сергій. По тому їх передадуть у користування місту. Утримувати модульні укриття будуть комунальні служби. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. На Черкащині зареєстровано 50 тисяч хворих на цукровий діабет. Із них майже 10 тисяч інсулінозалежних, розповіла Суспільному завідувачка відділення ендокринології Ірина Бондарець. За її слів, ця кількість продовжує збільшуватися і нині. Основна причина – стрес. Як розпізнати недугу і чи доступні ліки до дня боротьби з цукровим діабетом, які відзначають сьогодні, розповість Анастасія Кашоїд. Доброго дня, Михайло Іванович. Як ви сьогодні себе почуваєте? Це нормально. Пану Михайлу 63 роки, 15 із яких він залежить від інсуліну. В чоловіка цукровий діабет другого типу, розповідає, наслідки хвороби почав відчувати з віком. Поначалу так воно не дуже ощутимо було. А чим далі, тим хуже. Оце ж ось якраз рік тому був інфаркт. Після інфаркту пішли ускладнення на ноги, на очі.
Тепер, додає, має бути уважнішим до свого здоров'я та відмовитися від шкідливих звичок. Пан Андрій дізнався, що хворіє діабетом другого типу 2 роки тому. Говорить, його хвороба прийшла з пристрастю до солодощів. Вживав багато солодкого, чи цукерку, чи шоколадку якусь, чи ще щось. Нині, каже чоловік, його самопочуття залежить від показників глюкометра. Інсулін треба вживати, треба слідкувати за цукром. Складно, але що робити? Бо жити дуже-дуже хочеться. Завідувачка обласного відділення ендокринології Ірина Бондарець розповідає, кількість пацієнтів, хворих на діабет, зросла з початку пандемії через ускладнення, а після повномасштабного вторгнення до факторів впливу додався постійний стрес. На сьогодні в області зареєстровано майже 50 тисяч хворих. До нас звертаються також вагітні жінки із гестаційним цукровим діабетом або діабетом першого типу, який виявлено під час початку вагітності. Збільшується і кількість дітей та підлітків, хворих на цукровий діабет. Більшість симптомів, говорить Ірина Бондарець, люди ігнорують. В першу чергу треба звернути увагу на немотивовану слабкість, схуднення, можливо, судоми в нижніх кінцівках, можливо, появою немотивованого сухості в роті, спраги, можливо, головної болі. Тож радить раз на рік здавати аналіз крові на вміст глюкози. Виявити недугу на ранньому етапі легко, доступне і лікування. Сьогодні держава гарантує пацієнтам із цукровим діабетом доступ до базового лікування інсулінами безкоштовно. Також до визначеного переліку ліків цьогоріч додалися і тест смужки для глюкометрів, розповідає завідувачка однієї із аптечних мереж Наталія Гуркун. Включено 23 найменування в цей реєстр. Сплачує пацієнт лише частину від повної варти. А це суттєво заощаджує витрати на купівлю ліків, говорить Наталія Гуркун. Ось, наприклад, глюкодоптер, він коштує 240 гривень, доплата за нього 23 гривні. Якщо в людини є такий глюкометр, то до нього потрібні тільки такі рідні тест-смужки того ж виробника. Анастасія Кашиїт, Федір Коцаба, Суспільне новини. У Золотоніській громаді переселенцям безоплатно привозять дрова. На це спрямували кошти з міського бюджету, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Артем Харін. Каже, так хоче допомогти тим, хто не може придбати їх самостійно. Чи великий попит, знає Тетяна Рева. Попри дощ, робітники цього підприємства працюють. І в дощ працюємо, і в сніг працюємо, і в жару. Складають дрова, каже, аби переселенці не мерзли в холоднечу. Привозять сюди, тоді хлопці ті самі, що зараз грузять, розпилюють їх. І тоді колимо з допомогою колуна. Але так як зараз погодні умови і дощ іде, то будемо колоти те, що вже є заготовлено, трішки пізніше. Внутрішньопереміщеним особам ми замовляємо дрова у лісхозі, нам привозять це сосна, як ви зараз бачите. Ківш трактора висипає порубані поліна на кузов вантажівки. В цей час Лідія Григорівна та Галина Григорівна вичікують, як кажуть самі, такий потрібний вантаж. Дерево всім там порубали все, і ото і паліна. Ото ж дерево і останній хватає на газ. Лідія Григорівна розповідає, до Золотоноші переїхала з Бахмута. Ну, ото як почалося, ми ще там були, це в февралі ж почалося, ми приїхали Іюнь, ото 26-27 сутками їхали, вже були тут ми. Галина Волошина жінку прихистила. Відтоді мешкають разом. Удвох складають хмиз зі зрубаного дерева. Втім, кажуть, дуже чекають на дрова. І ось автомобіль приїздить. Допомога дуже велика, бо в нас ні пенсії не вистачає, ні на газ, ні на дрова, ні на що не вистачає. Для внутрішньопереміщених осіб така деревина безоплатна. На це цьогоріч спрямували близько 270 тисяч гривень із бюджету Золотоніської громади, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Артем Харін. Попит на послугу, говорить, є. В управлінні житлово-комунального господарства на черзі перебуває 56 сімей внутрішньопереміщених осіб. Протягом минулого року, 22-го, і в цьому році вже також завозили дрова, забезпечено вже 46 сімей.
Безоплатно дровами забезпечують також родини загиблих військових, учасників бойових дій та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Аби отримати таку послугу, люди мають звернутися до міської ради, говорить пан Артем. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Дніпро у Черкасах б'є рекорди. Його рівень впав до найнижчого рівня за останні 26 років, а вода найтепліша за всі роки спостережень. Про це Суспільному розказала метеорологиня Діана Мовсесян. Як це вплине на рибу? Про це наша Марія Гаврилян розпитала у іхтіолога Олександра Жежері. Дивіться. Вже без купальників, але з вудками та фотоапаратами. Попри пізню осінь вздовж берега Дніпра прогулюються люди. Варвара Сірик влаштувала тут фотосесію. Біля води завжди особлива атмосфера. Хотілося створити щось цікаве, оригінальне. Пан Валентин прийшов ловити судака. Якщо він зараз, воно трошки більше похолодає, то він зайде на зимові ями і буде там уже зимувати. Головний доглядач долини Троянд Євген Дзюба щороку спостерігає за періодом, коли вода відступає. Каже, це час масового паломництва людей на пляж. Дуже багато приходить людей, вони вдоль берега зараз гуляють. Скоро у нас тут місцева достопримічательність з'явиться, опора моста повністю оголиться, і там буде паломництво. У Кременчуцькому водосховищі рівень води залежить від роботи ГЕС, розповідає метеорологиня Діана Мовсесян. Спостереження за річками області, каже, один із розділів роботи обласного гідрометцентру. По Кременчуцькому водосховищу в нас є 5 гідропостів, на яких кожного дня проводяться спостереження. Це в гідропост Канів, Сокирно, Черкаси, Топилівка та Адамівка. Рівень води, каже Діана Мовсесян, вимірюють щодня вранці і ввечері. Якщо порівнювати з минулим роком, то цей рівень майже на метр нижче. І загалом за останні 26 років спостережень, саме от на цей час, на цю пору року, це найнижчий рівень, який спостерігався. Хоч позначка і рекордна для початку листопада, але не критична, каже іхтіолог Черкаського рибоохоронного патруля Олександр Жежеря. За нашими спостереженнями, найнижчий рівень води в Кременчуцькому водосховищі був у 1996 році, у лютому місяці. І становив він 77 метрів 12 сантиметрів. Це на 1,60 метр менше, ніж зараз рівень. Свої спостереження, розказує Олександр Жежеря, рибоохоронний патруль веде із 1990 року. Таке рекордне зниження води у цей період, говорить іхтіолог, не вплине на водний біоресурс. Вона поступово відходить до зимувальних ям і там спокійно перезимує. Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси. Створювали свій перший мультфільм та героїв улюбленої комп'ютерної гри. 9 дітей відвідали безоплатні заняття із програмування на базі однієї з шкіл цифрових технологій у Черкасах, розповіла Суспільному її керівниця Юлія Курнос. Як відбувалося заняття, бачила і наша Наталія Черкашенко. Мріє займатися анімацією та в майбутньому створювати комп'ютерні ігри, каже черкащанка Катерина Михаїл. Сьогодні вона робить свої перші кроки на шляху до цього. Відеоролик робила, ще дівчинка дивиться на час і сонечко ще зробила. Хоче стати програмістом і черкащанин Матвій. Мені подобається вигадувати за комп'ютером. А я створив, щоб мій персонаж... Там в класі розказують, там про комп'ютери. Заняття триває 60 хвилин, говорить викладач Вадим Федонюк. Буде два напрямки. Перший такий більш творчий, пов'язаний з дизайном. Вони будуть створювати відеоролик. І другий такий більш технічний – це програмування героїв Майнкрафту. Уроки розроблені для дітей віком від 8 до 13 років. Відбуваються вони не вперше, розповідає керівниця школи програмування та цифрових технологій Юлія Курнос. Ми весь жовтень проводили безкоштовні заняття для дітей-переселенців. Діти в нас приходили два рази на тиждень і займалися по 2 години. Наша задача була показати дітям, що програмування може бути цікавим. І це дійсно наразі дуже важливо давати дітям можливість саме займатися програмуванням і різними напрямками IT. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому в мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і до зустрічі!